Добрий день! Добрий день! Сядайте, коли ласка. Скажите, коли ласка, яка була ваша хатня звання? Яка сторонка? Пропись 8-9. Добре, відкриваю 8-ю сторонку. Класна робота. Час. Час. Ноч. Ноч. Часто. Шутка. Чим більше мов ти відаєш, тим простіше буде вивчати ще інші мови. Менавіта про це діти вивчають білоруську мову. І поспіхи дітей вельми видатні. Діти хутко вивчають білоруську мову, їм це справді цікаво. Ви обрали слово? Ваша команда готова? Ви всі разом обирали, так? Білоруська мова у нашому навчальному закладі вивчається вже 12 років потому. Але була перерва, так як дітки, які вивчали білоруську мову, закінчили школу, на даний момент ми її починаємо вивчати по-новому, у 3 класі. Нам допомогли вирішити кадрове питання. Є тепер у нас учитель білоруської мови, і я думаю, що ми докладемо максимум зусиль, щоб вона вивчалася досконало на високому рівні. На обід почищу бульбу. Буде булькати на плиті. Бабулі, ви знайдете нітя.